Біля водоспаду «Поріг Ревучий» у Дніпрі знову безпечно рибалити. Міська рада зреагувала на скарги людей щодо несправного обладнання. У воді рибалок начебто било струмом, а риба та інша живність від розрядів гинула. Комунальники обстежили два насоси. На одному з них виявили незначні дефекти, що могли пропускати струм. Наразі насос відключений. Заступник міського голови Михайло Лисенко запевнив, це не має вплинути на роботу водоспаду. Наприкінці сезону обидва насоси замінять на нові, вже імпортного виробництва. Його заміряли ізоляцію, б'є ли він на корпус. На корпус він не б'є, але там були дефекти, которые, возможно, иногда это к этому может произойти. Причем там, если бы оно било, то есть там было, там сила тока была там 12 вольт. То есть, но тем не менее, это в воде 12 вольт, это достаточно неприятно. Это не угрожает ни жизни, ни здоровью, но тем не менее, я бы не хотел, чтобы меня 12 вольт било в воде, это 100% ни меня, ни животных.